Воєнний стан – не підстава для несплати комунальних послуг. Хоча й пеня та штрафи за протермінування не нараховуватимуться. Та й відключати суспільні блага повністю ніхто не буде. Проте прикарпатські комунальні підприємства таки рекомендують населенню платити. Які наразі суми боргів за комуналку на Івано-Франківщині? Дивіться далі. Говорити про борги за комуналку розпочинаємо із підприємства «Івано-Франківськводоекотехпром». Хоча й з часу повномасштабного вторгнення Росії споживання води в ТГ збільшилось у рази, та от оплати за її використання навпаки – знизились. Так, за останні три місяці сума боргу зросла до 7 мільйонів гривень. Загальна вартість зараз становить 57 мільйонів з копійками. Це може призвести до того, що підприємство перейде на такі міри, як зупинка водопостачання з 12-ї ночі і до ранку, тобто буде призупинено водопостачання. Через недобросовісність одних страждають інші. Ймовірне призупинення постачання води стосуватиметься й тих людей, які вчасно оплачують за комуналку. Поодиноко ми відключити не можемо заборгованості. Ми розуміємо, що є дійсно люди, які сплачують, яких заборгованості немає. Які, я вам чесно скажу, є такі люди, які наперед хочуть оплатити ту же абонплату. На цілий рік кажеш, ви мали зарплату, бо ми розуміємо, що є військовий стан, війна у нас іде. З води переходимо на електроенергію. Тут ситуація така ж. Є користувачі, які сумлінно сплачують за споживання, а є й недобросовісні. Станом на сьогодні у нас є понад 27 тисяч споживачів, які боргують більше 300 гривень, і загальна сума їхнього боргу – 32 мільйони. Просимо всіх оплачувати хоча б частково, тому що будь-який вклад – це є допомога енергетиці, це є допомога нашій державі і взагалі економіці в цілому. Таке ж звернення у працівників «Прикарпатенерготрейду» й до юридичних осіб. Якщо населення частково звільняється від відповідальності, то тут ситуація інша. Уже цими днями мав би набрати чинності наказ про дозвіл відключати підприємців-боржників від енергопостачання. Ми є таким, скажімо так, надійним тилом Івано-Франківська область, і багато хто вже відновив свою діяльність, працює, споживає, і є такі підприємці, які нам не оплачують. Таких підприємств у нас, які боргують нам понад 10 тисяч гривень за спожиту електроенергію, є більше 500 споживачів, і загальна сума боргу їхня – 65 мільйонів з копійками. Про наслідки несплати комунальних послуг йдемо питати у Департамент житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківського МВК. Кожна недоотримана комунальним підприємством гривня, вона відбувається і позначається на роботі свого підприємства. Це означає, що підприємство так само десь не ці кошти, які воно мало потратити, десь воно їх не зможе потратити, чи то інвестувати в свою діяльність, покращення своєї діяльності, чи то на заробітну плату. Хтось недоотримує заробітну плату або отримує її не в повному обсязі. Десь, можливо, це буде по податках визначатися. А які причини несплати комунальних платежів прикарпатцями, на думку місцевих? Причини багато. Може, людей грошей немає. Війна зараз іде. Ви знаєте, як трудно. Зараз роботи нема. Що робити? Думаю, що війна. Наприклад, такі, як я, маленька пенсія. Ну, то я можу і не платити. Але я, ви знаєте, я плачу потрошки. Плачу, бо потім що буде? Накопичись і що? Я думаю, що в нас немає ніяких причин. У нас поки спокійно, так що треба платити. Я плачу. Загалом у залежності від комунального підприємства платити менше прикарпатці стали від 1-2% і до 10%.